Тернопільському міськрайонному суді визначили запобіжний захід підозрюваному у смертельній аварії. Чи буде він під вартою? Загинув через місяць після призову. У Тернополі провели в останню путь військовослужбовця. 24 лютого – день молитовного єднання. За яким графіком молитимуться про перемогу вірян різних церков? Водію автобуса, якого підозрюють у смертельній ДТП неподалік села Стара Брикуля, інкримінують частину 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило загибель кількох людей. Сторона обвинувачення просила призначити йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою 60 діб. Злочини, в якому обґрунтовано підозрюється, є умисний лише щодо порушення правил безпеки дорожнього руху. Щодо наслідків він є необережним. І ціна такого легковажного ставлення до порушення правил безпеки дорожнього руху є дуже великою, адже втратили життя троє молодих людей 1999, 2000 та 2001 року. Захисник підозрюваного Максим Майка клопотав про домашній арешт або особисте зобов'язання. Щодо характеризуючих обставин, то після встановлення анкетних даних підозрюваного з'ясовано, що особа є раніше не судимою, такою, що характеризується позитивно, як за місцем здійснення громадської діяльності, так і за місцем проживання, так і за місцем роботи. Є такою, що хоча й немає на утриманні неповнолітніх дітей, водночас характеризувалася тривалий період статусу багатодітного батька. Є такою, що має на утриманні матір похилого віку. Коли підозрюваному надали слово, він спершу вибачився перед родичами загиблих. Я як батько зумію всю, навіть не можу собі уявити ту всю біль, яку вони зараз переживають, і втрат сину, які вони зараз переживають, душевні муки, переживання. Я розумію, що я мав відбувати, що вони здорові, але не зміг цього. Волів би там лишитися замісник, тільки щоб вони вижили. Ну, вже нічого не вернеш. Якщо вони колись знайдуть собі сили, я прошу, щоб вони поставили. Слідчий суддя Любомир Базан йде в нарадчу кімнату для прийняття рішення і через 10 хвилин оголошує його. Застосувати відносно підозрюваного отриманого в порядку 178 КПК України за 2023 року. Збіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном до 2 місяців, тобто 00:00 19 квітня 2023 року. Визначити підозрюваного заставу в розмірі 150 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що становить 402 600 гривень. Адвокат підозрюваного рішення суду прокоментував так. Я для початку вважаю, що потрібно дочекатися висновку автотехнічної експертизи, а в подальшому вирішувати питання про винуватість чи невинуватість будь-яких осіб. На даний час судом оголошено вступнути результативну частину ухвали. Після того, коли буде отриманий повний текст ухвали, буде вирішуватися питання про можливість апеляційного скарження. Прокурорка Ольга Волошин каже, що слідчі та прокуратура рішенням суду задоволені. Оскільки задоволено клопотання сторони обвинувачення, обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Водночас суд, скориставшися правом, передбаченим частиною 4 статті 183 Кримінально-процесуального кодексу України, визначив підозрюваному заставу. Розмір застави, хочу зазначити, що суд обрав досить великий, це 150 прожиткових мінімумів для працездатних громадян, що навіть перевищує максимальний розмір, визначений для даної категорії злочинів. Автобус тернополянина їхав з Буковелю. Аварія сталася 19 лютого поблизу села Стара Брикуля Миколинецької громади. У результаті загинули троє студентів і четверо людей травмувалися. Батьків загиблих студентів на засіданні не було. Ганна Кісіль, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Водій автобуса не вибрав безпечної швидкості та не врахував дорожньої обстановки. Такі результати досліджень патрульної поліції щодо аварії, яка сталася поблизу села Стара Брикуля Миколинецької громади. Про це повідомив начальник відділу безпеки дорожнього руху патрульної поліції області Андрій Петрук. Нагадаю, 19 лютого перекинувся автобус «Неоплан», який їхав з Буковелю. Троє людей загинули, четверо отримали травми. На місце аварії виїжджала технічна лабораторія патрульної поліції. Слід зазначити, що покриття автомобільної дороги було мокре, бо температура була плюсова. За результатами управлінням патрульної поліції на слідчий день також було здійснено виїзд на місце скоєння дорожньо-транспортної пригоди. Було здійснено виїзд технічною лабораторією і було проведено відповідні заміри. Заміри ухилу, покриття проїзної частини, світлоповертальних можливостей дорожніх знаків та інших світловідбиваючих елементів.
Слід зазначити, що за результатами проведеної перевірки спільно зі службою автомобільних доріг було видано 5 вимог на покращення безпеки дорожнього руху. Слід зазначити, що на даній ділянці проводиться поточний ремонт і відповідно він ще станом на сьогоднішній день не завершений. Нами було видано вимоги з метою покращення безпеки дорожнього руху, щоб всі дорожні знаки, які є на цих небезпечних двох поворотах, вдягнути їх в зелену облямівку для того, щоб водії могли їх краще сприймати. Тернополянину Богдану Покітку, військовослужбовцю 109-го окремого гірсько-штурмового батальйону, було 33 роки. На свій день народження, 16 січня, він отримав повістку, а через місяць, 16 лютого, загинув у боях на Донеччині, захищаючи Україну. У Домі печалі зібралися люди, які знали військовослужбовця. Серед них Ірина Складан. Богдана я знаю давно, з того часу, як він вчився в Галицькому коледжі, і один чудовий день він прийшов до мене в гурток, театральний гурток, як це не дивно. Зіграв багато цікавих ролей в гуртку, це при тому, що він вчився на журналістському відділенні. Він був надзвичайно різноплановою людиною, він грав з хлопцями в футбол, він тусувався з рокерами. Він ходив на концерти колорадосів наших. Згадувати Богдана можна тільки з посмішкою, розумієте, наскільки це була тепла, хороша і світла людина, світлий, сонячний, як от сьогоднішній день. Після панахиди та прощання в Домі печалі похоронна колона вирушила до Алеї Слави на Миколинецькому кладовищі. У загиблого залишилася мама та старший брат. Тернополянин Роман Дуба скаже, знав Богдана Покітка з дитинства, разом вчилися в другій школі, разом грали щонеділі футбол. Він людина був просто від серця. Він якщо сказав, він то зробив. Він жив, як вам сказати, простим життям. Ні в кого нічого не просив. Він собі віддихав, собі, як має бути, працював, допомагав батькам. І то, що саме головне, то, що він грав завжди в футбол. Ми кожну неділю на Новому світі збиралися. Грали в футбол. Він був футболіст просто супер. Таких людей ще треба пошукати. Постійно усміхався. Як мені написали це, мене як струмом вдарило, як Богдан. І ні з того, ні з цього 12 числа відправили його без підготовки. То, що він автомат тільки розбирав, на місці стояв. То кожен може. Його не підготували, нічого. Це треба, щоб ті люди, які його відправили, щоб відповідали по закону. Про те, що Богдан Покітко загинув на передовій через місяць після призову, розповіла його подруга Оксана Огородник у зверненні, яке опублікувала в соцмережах. 20 лютого через загибель військовослужбовця спецпрокуратура у військовій та оборонній сфері Західного регіону відкрила кримінальне провадження за статтею 425 Кримінального кодексу «Недбале ставлення до військової служби». Начальник обласного територіального центру комплектування та соцпідтримки Ігор Гусів розповів, за яких обставин Богдана Покітка перевели в зону бойових дій. Вже з початку року пішла така інформаційна війна, і йде певний зброс інформації, засобів масової інформації на рахунок роботи територіальних центрів комплектування, тому що збільшилась кількість оповіщення. І даний випадок, він теж вирваний був з контекста, тому що Богдан, він почав служити в роті охорони територіального центру міського комплектування, тобто він не був через 4 дні там відправлений. На даний час у нас відбулася перевірка оперативним командуванням «Захід», були представники сухопутних військ, представники прокуратури. Вони зібрали всі відповідні матеріали. І на даний час ми чекаємо рішення по завершенню розслідування. 12 лютого був відправлений, причому по своєму власному бажанню він пішов в бойову частину. Оксана Максимлюк, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. У парафіях Української греко-католицької церкви 24 лютого – алітургійний день, розповідає керівник прес-служби Тернопільсько-Зборівської архієпархії Олег Харишин. У цей день у храмах не буде традиційних літургій. Проте молитимуться на спільній вервиці за мир, читатимуть святе письмо. До молитви долучитися можна буде онлайн. Також 24 лютого оголошено Днем посту та милостині.
У нашій церкві розпочнеться загальноцерковний молитовний марафон, який буде транслювати живе телебачення Української греко-католицької церкви. І за ним можна слідкувати. Будуть прямі включення від різних єпархій, нашій Тернопільсько-Зборівській архієпархії з благословенням високопреосвященного митрополита Василія. У кожному храмі також буде цілодобова молитва. Тобто, коли кажуть цілодобова, за виключенням комендантської години, особливою молитва буде за наших воїнів, які сьогодні на рубежах захищають Україну. Молитися за мир будуть і в Православній церкві України з 24 по 26 лютого. У храмах протягом дня 24 лютого читатимуть псалтир. Щодо посту у цей день, то він рекомендований, але не обов'язковий, розповів митрополит Тернопільський і Кременецький Нестор. Щоб в кожному храмі протягом цього часу відбувались богослужіння, молитва за Україну, за наших бійців, за те, щоб Господь їх благословив їхню боротьбу, щоб беріг їх від поранення і смерті, а також за упокійні богослужіння, поминання тих воїнів українських мирних жителів, які загинули від рук московського окупанта. Протягом цілого дня теж можна молитися і самостійно. І крім таких традиційних молитв, які ми всі знають, які моляться, наприклад, там «Отче наш, Богородице, Діво, під твою милість», ще дуже хороша в цьому відношенні буде така традиція, якщо читати 90-й псалом. До цілодобової молитви 24 лютого доєднаються і громади євангельських церков Тернопільщини. Загальноцерковний піст євангельські церкви мають впродовж року. Про це розповів єпископ обласного об'єднання Української церкви християн віри євангельської Віталій Яцюк. Михайло Степанович, паночку наш, старший єпископ, він про це неодноразово говорив, і він зробив також звернення до церкви, щоб ми 24 числа мали всеукраїнський піст і молитву. Ми, звичайно, всі це підтримали однозначно. Але це є практикою постійною нашою. Тому кожної середи в нас є піст і молитва про перемогу України, про військових, про те, щоб вороги наші, які прийшли на нашу територію, вони мали страх, вони мали замішання, вони не мали успіху в своїй стратегії, а наші воїни були мужні, сміливі, сильні, і щоб Бог дав перемогу. Якщо говорити про саме 24-те, в нас буде 3 дні служіння, в нас буде 24-го числа в загальний піст і молитва по всіх церквах. В нас будуть цей день відбуватися богослужіння у всіх церквах. Лілія Лобр, Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Завершився час подачі заявок на всеукраїнський конкурс «Золотий фліпчарт». Завтра стартує онлайн-голосування за історії боротьби громадських діячів та організацій в умовах війни. Про це розповів співорганізатор конкурсу Максим Черкашин. За його словами, окрім онлайн-голосування, роботи також мають оцінювати експерти. Нагородять переможців 24 березня. Вирішили у 23-му провести за цей рік, підбити певні підсумки і зібрати переможні історії, що, власне, робилося в Україні у різних галузях. Якщо раніше ми проводили конкурс, у нас було окремо там громадські діячі року, громадська діячка року, молодіжна рада, то зараз всі номінації направлені виключно на перемогу. Тобто молодіжна рада для перемоги України. Як молодіжна рада, які проекти мала, щоб допомогти Україні. Волонтерські ініціативи на перемогу Україні, громадська організація для перемоги України. Тобто ми визначаємо виключно організації та ініціативні групи, ініціативи лише в компоненті, наскільки вони були корисними, щоб нашу перемогу пришвидшити. Дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.